В Одесі опалювальний сезон стартував не для всіх. У мерії кажуть, проблем подати тепло з їхнього боку немає. Вони є в опалювальних системах житлових будинків. Якщо найближчим часом у квартирах усе ще буде холодно, потрібно подивитись домовий вентиль. Він має бути відкритий. Аби вирішити питання з опаленням, варто звернутися до керівної компанії або ОСББ, кажуть чиновники. Коммунальное предприятие теплоснабжения совместно с компанией «Одессагаз» разработало плавный постепенный график включения всех газовых котелен и подачи теплоносителя в дома одесситов. На сегодняшний день мы работаем согласно и четко прописанного графика. На сегодня включены все районные и квартальные котельные. Это крупные котельные, которые обеспечивают большую часть города. И у нас разработан график включения 153 котельных малых котельных, которые являются на обслуживании КП ТГО. Этот график у нас разработан до 8 ноября, то есть плавно в течение недели мы войдем в отопительный сезон. Попри скарги одеситів, прискорити темп подачі тепла неможливо, заявляють у мерії. Повна подача теплоносія для всіх районів міста розпочнеться 8 листопада.